Про те, як виживає туристична галузь під час війни і про подальші перспективи туризму в Україні, ми поговоримо із нашим наступним гостем. Це Ігор Голубаха, голова Всеукраїнської асоціації туроператорів. Пане Ігоре, добрий день. Доброго дня. На 29% менше податків сплатили представники туристичного бізнесу у першому кварталі цього року порівняно з попереднім. І це при тому, що торік втрати вже склали понад 30% порівняно з 21-м. Які загалом втрати галузі за період війни і наскільки цифри мають шанс покращитися? Ну, безумовно, всі ці цифри, які ви назвали, вони навіть не зовсім відображають картину, яка відбувається в туристичній галузі. Тому що спочатку, знаєте, таким катком коронавірус проїхав по туризму, де поставив досить серйозні обставини всю туристичну галузь. А потім розпочалася війна, закрилися повітряні кордони і, на жаль, перші місяці війни туризму практично зовсім не було. Було просто розміщення і більшості своїй на волонтерських засадах турагенти, туроператори працювали, допомагали внутрішньо тимчасово переміщеним особам розміщатися в тих чи інших куточках України для того, щоб надавати більш-менш комфортне розміщення для переселенців. З іншого боку, на сьогоднішній день вже ми не те, що звикли, але вже почали пристосовуватися до тих обставин, в яких ми перебуваємо. І дійсно, от ті кадри, які були перед цим, про те, що психологічно людям потрібно відпочивати від тих загроз, які несе на собі війна, воно так і є. І більше українців звертають увагу і приділяють увагу відпочинку. Як всередині країни, так і ті, хто можуть собі дозволити за кордоном. Угу. А скажіть, ну, відволікатися однозначно якось треба. А що зараз найбільше користується попитом в українців? Який саме відпочинок? Ну, безумовно, якщо ми кажемо про попит, то ну, про те, які тури, які можливості обирають українці для відпочинку, це такі короткотермінові, короткочасні туристичні поїздки по країні, от той же Кам'янець-Подільський, той же Львів, інші міста. До речі, я зараз знаходжусь в Кам'янці-Подільському і досить цікаво провожу свій час. Окрім цього, безумовно, санаторно-курортні заклади, вони мають попит і, в принципі, досить багато українців розміщуються там. Ну, якщо казати за відпочинок за кордоном, то в більшості своїй це жінки, діти, які, сім'ї яких мають певні доходи і можуть собі дозволити. Туроператори пропонують їм різні можливості відпочинку, розпочинаючи від вильоту з ближайших країн, таких як Польща, Румунія, Молдавія, на відпочинок на найбільш популярні курорти, які є у українців. Але я так розумію, що такий відпочинок, мабуть, істотно здорожчав через проблеми з логістикою. Ну, він не настільки істотно здорожчав, але дійсно є проблеми з логістикою, тому що треба використовувати або свій автомобільний транспорт, або залізничний транспорт для того, щоб дістатися того чи іншого аеропорту відправлення на відпочинок. А як багато представників турбізнесу вийшли з нього? Яким чином ринок підлаштовується під нові реалії? Ну, на жаль, на сьогоднішній день ми не маємо чітких цифр того, скільки там невеличких підприємств, турагенцій або турагентів закрилися, туроператорів. Але ми знаємо, що на сьогоднішній день, ну, пішов з ринка єдиний туроператор, який був з чистим російським корінням, це ТУІ. Його немає на ринку на сьогоднішній день. Ну, досить високий відсоток офіційно називається там 30-35%, але значно більше відсоток турагентів, які на сьогоднішній день не працюють.
І все це, безумовно, ну, досить прикро і зменшує надходження до бюджету країни. Тобто компанії, в яких є співвласники росіяни чи коріння російське, я так розумію, зараз взагалі немає на нашому туристичному ринку? Чому? Їх немає на сьогодні на нашому туристичному ринку. Скажіть, а як процес міграції, переселенці, як все це вплинуло на розвиток туристичної галузі? Адже це з одного боку попит, а з іншого боку серед цих переселенців можуть бути конкуренти, які готові працювати, ініціювати щось. Що за рік можна сказати в цьому плані? Ну, я би не сказав, що вони, переселенці, створили якусь велику конкуренцію в тих чи інших популярних туристичних локаціях, але є деякі, на мій погляд, такі цікавинки, які з'являються в тих чи інших регіонах. Я маю на увазі особливо західних, там такі специфічні ресторанчики, кафешки, які засновані і пропонують свої послуги туристам в тих регіонах і засновані мешканцями східних регіонів, які вимушені були мігрувати на захід. Я казав з самого початку війни, в більшості своїй от всі ці процеси міграції, вони частково були підтримані на волонтерських засадах турагентами, туроператорами практично в усіх куточках країни, тому що з одного боку агенти і оператори допомагали людям дістатися тим, хто мог собі дозволити там за кордон, тим, хто хотів розміщуватися в тих чи інших куточках України, в тому числі за допомогою турагентів шукали, підшукували якісь цікаві розміщення або на туристичних базах, які працювали, або в туристичних закладах, я маю на увазі санаторіях, готелях і таке інше. Пане Ігоре, я вам дуже дякую. Бажаю відновлення і успіхів у майбутньому. Якщо можна, ще одне питання, яке ми з вами раніше обмінювалися, але... Пане Ігоре, на жаль, у нас закінчився ефірний час. Я сподіваюся, що ми поговоримо іншим разом. Це був Ігор Голубаха, голова Всеукраїнської асоціації туроператорів.